78 сантиметрів. Ага, добре. Ну, а тепер отак. Уй! Ой! Мяу! Я вирішив знайти центр мого помешкання після того, як у своїх подорожах натрапив на центр Європи. Уявляєте? Це у нас, в Україні! У самісіньких Карпатах! Отже, летимо у центр Європи! Ось він, географічний центр Європи. Центр Європи достеменно визначили вчені у 1887 році. Мудрі мужі за допомогою спеціального апарата встановили точне місце географічного центру Європи і звели пам'ятний знак. Ось він, географічний центр Європи. Це найбільш високогірне місце наших Карпат. Навколо мене найвищі гірські хребти. А он там, вдалині, видно найвищу гору Карпат – Говерлу. Тут протікає надзвичайно красива і багата ріка. Зветься Тиса. Якщо сісти на човен і попливти за її стрімким потоком, то можна побачити усю красу Карпатського краю. Долини із густими туманами, зелені пагорби, на яких пасуться отари овечок. Ах, яка тут природа! Навкруги дивовижні вікові дерева. І ще тут водиться така велика різноманітність звірів. І олені, і ведмеді. І усе це в центрі Європи. Отже, тим, хто ще не вірить, що Україна – європейська держава, і не просто європейська, а знаходиться у самісінькому центрі Європи, призначаю зустріч на Закарпатті у Рахівському районі біля пам'ятного знаку.